Всім доброго ранку. Сьогоднішній день хочемо розпочати із того, що, мабуть, всім відомо, що 15 липня Верховною Радою була прийнята постанова про проведення чергових місцевих виборів 25 жовтня. Тож всі ми чекаємо, трошки не розуміємо, як вони будуть проходити. Але так само 16 липня Верховною Радою були прийняті в другому читанні правки до законопроекту 3485 щодо вдосконалення виборчого законодавства. Хочу зауважити, що виборчий кодекс – це великий і складний документ. Саме сьогодні ми обговоримо основи і принципи, спробуємо, як правильно сказати, спробуємо допомогти учасникам розібратися у його ключових аспектах. Отже, сьогодні в Черкаському регіональному відділенні Асоціації міст України проводиться черговий практикум згідно плану заходів на 2020 рік в рамках проєкту «Пульс» – розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні, який реалізується Асоціацією міст України за підтримки USAID. Отже, тематикою сьогоднішнього практикуму буде застосування норм виборчого кодексу на чергових місцевих виборах. Модератором сьогоднішнього заходу буде Дем'яненко Олександра Олександрівна, кандидат політичних наук, викладач кафедри державної служби, публічного адміністрування та політології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Крім того, на сьогоднішньому практикумі присутній консультант з юридичних питань Черкаського регіонального відділення Асоціації міст Куликовина Миколаївна. Шановні друзі, якщо в когось виникають запитання в ході нашої роботи, будь ласка, пишіть коментарі в чаті, будемо намагатися надати відповіді на ваші запитання. Отже, передаю слово Олександрі Олександрівні. Всім доброго дня. Отже, як вже сказала моя колега, 16 липня ми отримали абсолютно нове виборче законодавство. І мова йде про те, що у Виборчому кодексі України, який було прийнято 19 грудня 2019 року, було змінено більше 200 статей із тих 289, які в ньому, в принципі, є. І на сьогодні повний текст даного документа, він не є оприлюдненим. Очікується, що у вівторок, тобто сьогодні, буде інформація про ті зміни остаточні, які були прийняті. Отже, давайте з вами розглянемо ключові питання, що, власне, змінилося у правилах проведення місцевих виборів. Тому що на цю тему дуже багато є різних публікацій в засобах масової інформації, дуже багато є матеріалів у різних аналітичних центрів. Ну і, власне, наше завдання сьогодні також з'ясувати подробиці. Отже, на сьогодні плануємо розглянути такі питання. Перепрошую за невеличку технічну зупиночку. Отже, перше питання, яке ми сьогодні повинні розглянути, виборчий кодекс, основні зміни виборчого законодавства. Наступне питання буде вибори голів
об'єднаних територіальних громад за новими правилами. Третє питання – партизація громад, які будуть обирати депутати, ну, як будуть обиратися депутати місцевих рад. І четверте питання – виборча математика. Ми на прикладі виборів до обласної ради умовної порахуємо, власне, як же будуть встановлюватися результати. З'ясуємо, що таке виборча квота, порахуємо 5-відсотковий бар'єр і подивимося, яким чином розподіляються мандати у даному випадку. Отже, що стосується основних змін до Виборчого кодексу. Як я вже сказала, Виборчий кодекс України було прийнято минулого року, 19 грудня 2019 року. Але вже 16 липня в його текст було внесено значну кількість змін. Мова йде про законопроект 3485, за який проголосували 308 народних депутатів і, власне, поклали початок нової такої нової хвилі виборчого процесу за новими правилами. Отже, основні питання, які були змінені. Вони стосуються питань діяльності Центральної виборчої комісії, функціонування Державного реєстру виборців, притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності за правопорушення під час виборчого процесу. Також було змінено строки декларування майнового стану, доходів, витрат і зобов'язань фінансового характеру кандидатами на виборні посади. Запроваджено обмеження, які стосуються одночасного балотування на місцевих виборах. Якщо коротенько про зміни, які описані на цьому слайді, мова йде про те, що декларувати майновий стан кандидати у депутати рад різних рівнів не будуть в цьому виборчому процесі. Мова буде йти про те, що декларацію повинні будуть подати обрані депутатами, і на це їм буде дано час близько 15 днів. Щодо обмеження для одночасного балотування на місцевих виборах, про що йде мова? На сьогодні Виборчий кодекс дозволяє одночасно балотуватися на посаду голови громади і депутата в цій же громаді. Балотуватись на посаду депутата громади і депутата обласної ради, або депутата громади, депутата районної ради, депутата районної ради, депутата обласної ради. Тобто мова йде про те, що балотуватися можна або в межах однієї громади, це голова і депутат, або в ради різних рівнів, але не більше, ніж дві. Тобто якщо минулого разу, у 2015 році, одна особа могла балотуватися до міської, до районної, до обласної ради, цього року така схема вже не буде працювати, тому що є такі обмеження. Тобто рада не більше, ніж на два рівні, можна балотуватися одночасно. Якщо ви йдете на посаду голови громади, відповідно, ви можете балотуватися лише в депутати цієї ж ради, цієї ж громади. Наступні зміни, які, власне, передбачає Виборчий кодекс у новій редакції – мова йде про те, що змінено підхід до квотування при формуванні територіальних виборчих та дільничних комісій. Мова йде про те, що надано можливість подавати і мати без жеребкування представників у цих комісіях також депутатським групам. Якщо раніше мова йшла про фракції, да, які, тих партій, які представлені в парламенті, то на сьогодні депутатські групи також матимуть таку можливість. Ну і там ще є ряд інших змін. З приводу гендерної квоти, також дуже таке дискусивне питання, яке тривалий час у нашому суспільстві обговорювалося. Мова йде про те, що Виборчий кодекс передбачає закріплення у кожній п'ятірці кандидатів не менше, ніж двох осіб іншої статі. Тобто три чоловіка, дві жінки або два чоловіка, три жінки. І так в кожній п'ятірці. Якщо раніше законодавство про місцеві вибори передбачало цю гендерну квоту, але мова йшла про 30-відсоткове забезпечення присутності осіб іншої статі в списку, не було чіткої вимоги про те, де, власне, ці люди повинні бути розташовані в списку. Чи на початку списку, чи в кінці. І не було санкцій за те, що якась політична сила не дотрималася цієї гендерної квоти. Виборчий кодекс на сьогодні ці підходи змінив і зробив більш такими жорсткими ці правила. Також змінено порядок відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою.
посилену відповідальність за злочини в сфері виборів і зменшену грошову заставу на місцевих виборах, ну, також багато інших змін. З приводу грошової застави. Дуже багато було дискусій в суспільстві з приводу першого варіанту виборчого кодексу, в якому суми грошових застав були надзвичайно великими. Наприклад, наскільки я пам'ятаю, то для участі у виборах на посаду Черкаського міського голови застава становила там більше ніж 400 тисяч гривень. На вибори до обласних рад там застави були більше мільйона. Тобто формула обрахунку була складена таким чином, що ці суми були просто колосальні. Відповідно, при голосуванні змін у виборчий кодекс це питання також було одним з пріоритетних. Якісь політичні сили вважали, що доцільним є зменшення виборчої застави, інші політичні сили наполягали на збереження цих великих сум, але, власне, проголосували в другому читанні таку схему. Перша новація, яка от взагалі має бути озвучена, це те, що на виборах до рад будь-якого рівня, на виборах і голови, і депутатів запроваджена застава. Якщо раніше у малих громадах застави не було, тобто кандидат для того, щоб взяти участь у голосуванні, не повинен був вносити кошти на рахунок комісії, то на сьогодні ця сума передбачена. Мінімальна сума для участі у виборах – це 944 гривні з 60 копійок. Мова йде про балотування у депутати в громадах, де кількість виборців менше, ніж 10 тисяч. У тих громадах, де кількість виборців більша, ніж 10 тисяч, мова йде про внесення грошової застави за весь виборчий список. І формула для обрахунку, як ви бачите на слайді, передбачає те, що приблизно розрахунок має бути проведений таким чином. 209 гривень множиться на кожну тисячу виборців, які є в даній громаді відповідно до даних Державного реєстру виборців. Для того, щоб балотуватися в мери, в громади, де кількість виборців менша, ніж 75 тисяч, сума грошової застави для кандидатів становить одну мінімальну заробітну плату, тобто 4723 гривні. Натомість, якщо ви балотуєтесь у міські голови в громаді, де більше 75 тисяч виборців, то так само сума грошової застави обраховується по формулі 209 гривень на кожну тисячу виборців. Тому, відповідно, це такі суми значно менші. Приблизно в 9 разів вони зменшені були порівняно із попередньою редакцією виборчого кодексу. Наприклад, я порахувала, якою має бути сума грошової застави для участі у виборах до, наприклад, Черкаської міської ради. За даними Державного реєстру виборців, у місті Черкаси проживає 213 тисяч 860 виборців, які мають зареєстровану адресу виборчу в цьому місті. Відповідно, ми ділимо цю кількість на тисячу і множимо отриманий результат на 209 гривень. Отримуємо суму 44 697 гривень, тобто майже 45 тисяч гривень буде коштувати одному потенційному кандидату у мери Черкас взяти участь у виборчому процесі. Якщо ми говоримо про Черкаську обласну раду, то тут сума вже дещо інша, тому що згідно даних Державного реєстру виборців в Черкаській області зареєстровано 959 тисяч 412 тисяч виборців. Відповідно, ми ділимо цю кількість виборців на тисячу і множимо на 209 гривень, отримуємо 200 тисяч 517 гривень. До речі, варто зауважити, що, як ми бачили з попереднього слайду, сума, яку потрібно буде сплатити за виборчий список до Черкаської міської ради, також буде становити 44 697 гривень. Тобто це і на мера, і виборчий список для партій, які бажають висунути список кандидатів для участі і у виборах до Черкаської міської ради. З приводу гендерної квоти, я вже сказала про те, що у списках має бути прописана, не прописана, а має бути внесена
певна кількість осіб іншої статі. Тобто політична партія, яка подає на реєстрацію список, повинна забезпечити присутність у кожній п'ятірці з 1 по 5 місце, 6 по 10 і так далі, не менше двох кандидатів кожної статі. Тому, відповідно, якщо ця норма не буде дотримана політичною силою, такий виборчий список не буде зареєстрований для участі у виборах. Власне, на ключових питаннях загальних, які стосуються змін у виборчому кодексі, ми зупинимося. Якщо є якісь питання, то задавайте їх в чаті, як вже було сказано, і ми дамо на них відповідь. Наступне наше питання – це вибори голів громад. Власне, дуже багатьох цікавить питання, то все ж таки можна буде балотуватися самовисуванням чи ні? Виборчий кодекс дає таку можливість для кандидатів на голову громади, незалежно від того, скільки виборців в даній громаді проживає. І в громаді до 10 тисяч, і в громаді, де більше 10 тисяч виборців, можливе самовисування. Але також і передбачене партійне висування кандидатів на посаду голови. Власне, що стосується виборчої системи, яка застосовується для обрання голів громад. Мова йде про збереження мажоритарної системи відносної більшості для громад з кількістю виборців до 75 тисяч. Що це означає? Це означає, що обраним буде вважатися той кандидат, який набере більше голосів порівняно з іншими. Тобто, умовно кажучи, якщо буде балотуватися 10 кандидатів і хтось із них набере більше хоча б на один голос, ніж всі інші, він буде вважатися обраним головою в такій громаді. Наголошую, мова йде про громади до 75 тисяч виборців. Що стосується громад, де кількість виборців перевищує 75 тисяч, в цих громадах буде застосовуватись двотурова система або мажоритарна система абсолютної більшості. Тобто обраним буде вважатися той кандидат, який набере 50% плюс один голос голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Про що йде мова? Якщо в день голосування на виборчій дільниці прийшло 15 тисяч виборців, то для перемоги потрібно 7501 голос. Якщо жоден з кандидатів не набере такої кількості голосів, відповідно проводиться другий тур, і в другий тур виходять ті кандидати, які набрали в першому турі більше голосів більше за інших. І відповідно вже в другому турі результат встановлюється за принципом, хто набере більше голосів, той і переміг. Там уже мова не йде про 50% плюс один голос. Що стосується старост, також дуже дискусивне питання, воно багатьох дуже цікавило. На сьогодні в Виборчому кодексі мова йде про те, що старости обиратися не будуть. Передбачено призначення їх радою громади за пропозицією голови громади. Тому, власне, таким чином законотворець вирішив питання з приводу старост, старостинських округів і того, що потребувало врегулювання на законодавчому рівні. Ну і, власне, третє наше питання, найбільш складне, як мені здається, найбільш дискусійне – це партизація громад. Тобто те, чого певною мірою боялися політичні партії, те, чого певною мірою боялися потенційні кандидати в депутати місцевих рад, це зміна виборчої системи у громадах, де кількість виборців складає 10 тисяч і більше. Виборчий кодекс України в останній його редакції, відповідно до змін, внесених 16 липня, передбачає, що вибори депутатів у місцевих радах, де кількість виборців складає 10 тисяч і більше, будуть відбуватися за пропорційною системою з відкритими списками. Тобто мова йде про те, що в громаді, де більше 10 тисяч виборців, кандидат в депутати зможе бути висунутий і взяти участь у виборах як кандидат лише від політичної партії. Самовисування в таких громадах не передбачено. Проте водночас варто зауважити, що безпартійний кандидат може балотуватися від політичної партії. Тобто для того, щоб балотуватися від політичної сили певної, не обов'язково вступати до неї. Власне,
як же будуть організовуватися вибори в таких громадах? Перш за все, варто сказати про те, що вибори депутатів місцевих рад будуть відбуватися в територіальних виборчих округах, на які буде поділена територія громади, району або області. Кількість таких округів залежить від кількісного складу місцевої ради. Власне, формула для підрахунку тої кількості округів, яка має бути на певній території, передбачає, що кількісний склад депутатів відповідної ради ділиться на 10. Для того, щоб зрозуміти кількість депутатів, яка буде у радах різного рівня, Виборчий кодекс також передбачає таку структуру. Значить, загальний склад місцевої ради залежить від кількості виборців на відповідній території. Якщо на території зареєстровано до 1000 виборців, то відповідна рада матиме 12 депутатів. Якщо від 1000 виборців до 3000, це 14 депутатів. Від 3000 до 5000 виборців – 22 депутати. Від 5000 до 20000 виборців – 26 депутатів. Від 20000 до 50000 виборців – 34 депутати. Від 50000 до 100000 виборців – 36 депутатів. Від 100000 до 250000 виборців – 42 депутати. Від 250000 до 500 – 54 депутати, від 500 тисяч до 1 мільйона виборців – 64 депутати, від мільйона до 2 – 84 депутати і понад 2 мільйони виборців – 120 депутатів. Тобто максимальна кількість депутатів місцевої ради – це 120, мінімальна – 12. Якщо говорити про конкретні приклади, то, наприклад, місто Черкаси знаходиться в 7-й категорії, тобто кількість виборців від 100 тисяч до 250. Відповідно, ми обиратимемо 42 депутати і матимемо депутатський корпус саме в такій кількості. А що стосується Черкаської обласної ради, то відповідно до цих нових вимог кількість депутатів обласної ради зменшиться, тому що в Черкаській області менше 1 мільйона виборців і відповідно за новим виборчим кодексом передбачено, що в складі такої ради має бути 64 депутати. На сьогодні ми їх маємо 84. Тому, відповідно, конкуренція, я думаю, на цих виборах до обласної ради значно зросте, тому що мінус 20 мандатів – це все-таки дуже суттєво. Що стосується створення округів? Яким же чином вони будуть нарізнатися? Як вони формуються? Власне, як я вже сказала, Виборчий кодекс передбачає, що кількість округів визначається за уніфікованою формулою. Кількість депутатів ділиться на 10. Власне, якщо ми, до прикладу, візьмемо якусь умовну громаду, в якій проживає від 20 до 50 тисяч виборців, і відповідно до вимог Виборчого кодексу в цій громаді, в раді громади, має бути 34 депутати, відповідно, ми 34 ділимо на 10, отримуємо 3,4. Отже, в такій громаді має бути утворено 3 округи. Чому 3? Тому що враховується лише ціле число. Знову ж таки, чому 3? Тому що в одному окрузі політична партія може висувати від 5 до 12 кандидатів. Відповідно, для того, щоб політична партія мала можливість зареєструвати єдиний виборчий список на 34 прізвища, кількість округів повинна дозволяти вмістити ці прізвища в округи. Якщо 3 ми множимо на 12, виходить 36. Отже, в якихось округах буде більша кількість депутатів, в якихось менша. В той же час Виборчий кодекс допускає відхилення від середньої орієнтовної кількості округів не більше, ніж на 2 округи. Тобто плюс-мінус 2 округи може бути. Але знову ж таки повторюся, один округ неможливо утворити в такій громаді, тому що 1 на 12 помножити буде 12, а не 34, так як нам треба, 2 помножити на 12 буде 24, а не 34, так як нам треба, відповідно, 3 помножити на 12 буде 36. Тобто мінімальна кількість округів – це 3, максимальна 5, тому що формула дозволяє відхилення не більше, ніж на 2 округи. 3 додати 2 буде 5.
Розглянемо приклад ще на виборах до обласної ради. Да? Ну, умовно кажучи, область, в якій більше мільйона виборців, і де має бути 84 депутати в обласній раді. Як нам будуть розподілятися округи? 84 ділиться на 10, отримуємо 8. Отже, відповідно, матимемо орієнтовну середню кількість округів – це 8. Але, знову ж таки, згадуємо про те, що кодекс допускає відхилення від цього середнього показника плюс-мінус 2. Відповідно, можемо говорити про 6 і 10 округів. Але, якщо ми в такій області наріжемо 6 округів, то ми не дамо можливості організаціям політичних партій сформувати єдиний список на 84 прізвища, тому що в одному окрузі може бути не більше 12 кандидатів висунуто, а 6 помножити на 12 дорівнює 72, тобто 84 не виходить. Мінімальна кількість, відповідно, буде 7 округів в такому регіоні, ну і максимальна 10. Знову ж таки, та кількість кандидатів, які політична партія висуває в округах, визначена в кодексі лише діапазоном від 5 до 12. В якомусь окрузі партія може висунути 5 кандидатів, в якомусь 6, в якомусь 12. Тобто це залежить від того, яке партія прийме рішення своє внутрішнє. Але більше ніж 12 і менше ніж 5 кандидатів в одному окрузі партією висунутими не можуть бути. Власне, всі утворені в громаді виборчі округи входять до єдиного багатомандатного виборчого округу, який охоплює межі цієї громади, відповідно району або області. Тобто мова йде про те, що політична партія буде формувати два типи списків. Один список – загальний, єдиний список для всієї громади, району або області, який буде налічувати ту кількість кандидатів, яка відповідає кількості депутатів у раді відповідного рівня. Тобто, якщо у вашій раді передбачено за законом 36 депутатів, значить єдиний цей список має включати 36 прізвищ. І окремі списки для територіальних виборчих округів, відповідно до кількості округів. Тобто, потім ці 36 депутатів мають бути політичною партією розподілені на округах. І, власне, партія самостійно встановлює порядковість розміщення кандидатів у списках. Тобто не йде мова про алфавітний порядок або якісь інші чітко передбачені правила. Це є внутрішнє рішення партії, хто буде першим номером, хто п'ятим, хто 42-м, чи там будь-яким іншим, в залежності від того, скільки депутатів в Раді, до якої дана політична сила висуває список. В єдиному виборчому списку партії може бути стільки кандидатів, скільки депутатів нараховується в місцевій раді. Відповідно, в окрузі може бути висунуто від 5 до 12 кандидатів, не менше 5, але не більше, ніж 12. І, відповідно, у бюлетені для голосування виборець зможе обирати одного з щонайменше 5 кандидатів від однієї партії. Тобто на сьогодні мова йде про те, що конкуренція в округах буде відбуватися не між політичними партіями, а між кандидатами від однієї політичної партії. Тому що кожна політична сила в певному окрузі має висунути не менше, ніж 5 кандидатів, які між собою будуть змагатися за голоси виборців в межах однієї політичної сили. Ну і, власне, ще один момент, який стосується цього питання голосування виборців – це структура бюлетеня, як він буде виглядати. Також питання, яке досить тривалий час обговорювалося в публічній площині, в експертному середовищі, серед народних депутатів, як же має виглядати бюлетень. А власне, я можу запропонувати вам такі моделі виборчого бюлетеня. Вони розроблені, мені здається, громадянською мережею «Опора». Як виглядати мав бюлетень відповідно до попередньої редакції. Мова йде про те, що ми бачимо номер 1 – партія помідорів. І під назвою партії внизу маленькими літерами вписано перший кандидат – прізвище, другий кандидат – прізвище, третій кандидат. І так 8 кандидатів. Ну, тобто від 5 до 12. Потім
мова йде про номер 2 яблучна партія, там саме перелік кандидатів, ну і так по списку. В чому була передбачена задача виборця? Виборець мав поставити галочку навпроти політичної партії, яку він підтримує, а потім внизу, бачите, там є номер, значок, написати номер кандидата від тої партії, за яку він проголосував. І основна проблема, на думку експертів, основна складність такого бюлетеня передбачала те, що за практикою тих країн, в яких такі бюлетені застосовуються, лише 20-30% виборців взагалі там внизу ставлять якусь цифру. Переважно голосують за партію і на тому закінчується. Але для кандидата оця позначка і вписування його номера зі списку дуже важлива, тому що вона впливає на його рейтинг в партійному списку. Тому, відповідно, після тривалих дискусій, баталій і дебатів структура бюлетеня була змінена. І на сьогодні погодженою є саме отакий вигляд бюлетеня. Він передбачатиме трошки іншу логіку побудови. Ми бачимо два квадратика біля назви політичної партії. В першому квадратику ставиться галочка, хрестик, плюсик, що завгодно, будь-яка відмітка, яка буде означати те, що виборець підтримує цю політичну силу. І наступний квадратик передбачає вписування номера кандидата з цього списку, і список, власне, знаходиться справа біля цього квадратика. Ну, принаймні, ця структура бюлетеня, як на мене, більш зручна, і вона сприятиме більш частому, скажімо так, використанню виборцем свого права обрати ще й кандидата з того списку. Тому що не треба спускатися вниз по бюлетеню, а тут же зразу біля одного квадратика є ще один, який передбачатиме вписування номеру зі списку. Тому от 25 жовтня ми матимемо саме отакий бюлетень в межах одного територіального округу, в межах всіх округів. Але чим вони будуть відрізнятися? В межах однієї громади, в межах одного району або області, які будуть належати до різних округів, бюлетені будуть мати однаковий перелік партій, але різний список кандидатів, висунутих цими партіями. Тому що ми вже з вами з'ясували, що реєструється загальний список політичною партією, який налічує ту кількість прізвищ, скільки депутатів є в Раді відповідного рівня. І потім також реєструються окружні списки на територіальні округи. Тобто ці кандидати розподіляються від 5 до 12 в межах округів. Тому, відповідно, в різних округах будуть різні прізвища. Але перелік партій буде однаковий, і їх номера в списку також будуть однакові, тому що вони будуть визначатися за жеребкуванням. Якщо з цього приводу також є питання, можете писати їх в чаті, будемо давати відповіді. А поки переходимо до наступного питання сьогоднішнього практикуму – це виборча математика. Тобто, власне, скільки голосів потрібно для перемоги кандидату в депутати. У нас є питання, тому я їх зараз зачитаю. Володимир Коваленко запитує, яке процентне відношення жіночої статі повинно бути в партійному списку? Мова йде про те, що має бути забезпечено 30% присутності жінок у списках. Але ці квоти, вони чітко прописані і передбачають включення не менше, ніж двох осіб іншої статі в кожну п'ятірку кандидатів. Інакше партійний список не буде зареєстрований і допущений до участі у виборчому процесі. Більше поки що питань немає, тому продовжуємо. Те, що стосується виборчої математики. Повернемося до того слайду, який визначає кількість депутатів місцевої ради, яка прив'язана до чисельності виборців. І, власне, поговоримо про ті етапи встановлення результатів голосування, які визначені виборчим кодексом. В громадах, де кількість виборців перевищує 10 тисяч. Встановлення
Отже, мова йде про те, що там запитання якраз від Андрія Оверченка, якщо я правильно прочитала прізвище, повторити з приводу партизації списків. Мова йде про те, що громади, в яких зареєстровано 10 тисяч виборців і більше, висування у депутати може відбуватися лише за партійними списками. Тому, відповідно, самовисування в таких громадах є неможливим. Якщо ви балотуєтесь на посаду голови громади, то ви можете балотуватись і від партії, і самовисуванням. З приводу старост, я вже говорила про те, що старост, вибори старост цього року не передбачені. Вони будуть призначатися за поданням голови громади, радою громади. Відповідно, є питання, чи може бути староста депутатом. Я на дане питання відповісти на даний момент не можу, але, як на мене, то перешкоджання в цьому немає, да, конфлікту якогось. Тут мені колега юрист підказує про те, що відповідно до закону про місцеве самоврядування староста не може бути депутатом. Так. Він... Отже, повертаємося до питання виборчої математики і до того, яким же чином будуть встановлюватися результати голосування. Отже, перше, що потрібно зробити, це подолати 5-відсотковий бар'єр. Далі вираховується, ми по кожному цьому етапі ми проговоримо окремо. Зараз я їх просто озвучую. Наступний етап – вираховується виборча квота. Третій етап – вираховується кількість мандатів, які отримала кожна партія в округах. Четвертий – визначаються конкретні кандидати-переможці від партії в округах. Рахується кількість невикористаних голосів в округах. Встановлюється кількість нерозподілених мандатів. Встановлюється кількість мандатів, які кожна партія отримує в єдиному виборчому списку. А також визначається перелік кандидатів, обраних в межах єдиного виборчого списку. Отже, що таке 5-відсотковий бар'єр? Звідки він береться і як він рахується? Мова йде про те, що для участі у розподіленні мандатів політична партія в громаді, якій зареєстровано 10 тисяч виборців і більше, повинна набрати 5% голосів виборців. Ці голоси виборців рахуються від тої кількості громадян, які прийшли на виборчі дільниці в день голосування. При цьому відсоток рахується в межах єдиного багатомандатного округу, тобто в межах міста, району або області. Власне, ну, на прикладі Черкаської області пропоную розглянути цей підрахунок. Або там умовно область N, да, тому що кількість виборців у нас 1 мільйон в розрахунку передбачена. Значить, якщо ми уявимо, що цього року явка на виборчі дільниці становитиме 46%, так як була у 2015 році, тобто 46% від тої кількості виборців, які зареєстровані, прийшли на дільниці, то ми можемо порахувати, наприклад, я пропоную прогнозовану явку у випадку, якщо 45% виборців прийдуть на дільниці, або ж 50% виборців. Отже, якщо ми маємо кількість виборців по певній області 987 552 особи, відповідно, прогнозована явка буде становити у випадку, якщо це 45%, 444 398, то ми помножили 987 552 на 45%. Якщо мова йде про 50%, то
Це більша кількість людей, 493 тисячі 776. Ну і, власне, 5-відсотковий бар'єр, скільки треба набрати голосів мінімально для того, щоб взяти участь у розподілі мандатів на виборах до такої ради. Якщо явка буде становити 45%, то 5% від цієї кількості буде 22 тисячі 220. Якщо явка буде 50%, то 5% становитиме 24 тисячі 689. Тобто, чим вище явка, тим більше загороджувальний бар'єр становить. Чим більше людей прийде на виборчі дільниці, тим більше потрібно буде набрати політичні партії для того, щоб мати хоча б одного кандидата у раді відповідного рівня. Ну і відповідно, чим менша явка, тим менше буде становити цей бар'єр. Тому я думаю, що на цьому також будуть грати певні політичні партії технологічно. Отже, з 5-відсотковим бар'єром, я сподіваюся, розібралися. Наступний крок, який передбачає встановлення результатів голосування, це вирахування виборчої квоти. Власне, що таке виборча квота? Виборча квота – це кількість голосів виборців, які необхідні для отримання одного депутатського мандата. Вираховується дана квота на основі додавання усіх голосів виборців, відданих на підтримку списків партій, що подолали 5-відсотковий бар'єр, і потім дана кількість голосів ділиться на кількість депутатів. Ну, власне, на прикладі, да, щоб було зрозуміліше, подивимося з вами. Отже, моделювання виборів до обласної ради, в якій є 84 депутати. За результатами підрахунку голосів з'ясовано, що партія «Яблуко» набрала 25% голосів, що в кількісному вимірі означає 113 658 голосів. Партія «Черешня» отримала 12% підтримки, тобто 54 556 виборців віддали голос саме за цю політичну силу. Партія «Слива» – 15% і 68 195 голосів. Партія «Абрикос» – 36 370 голосів. Партія «Персик» – 10%, 45 463 голоси. Партія «Груша» 5% набрала і, відповідно, це 22 731 голос. Партія «Вишня» набрала 7%, 31 824 голоси. Ну і решта партій набрали менше, ніж 5% голосів. От, власне, виборча квота рахується лише з голосів виборців, які проголосували за політичні сили, що подолали 5-відсотковий бар'єр. Ви бачите на слайді ці кількісні показники виділені червоним кольором. Тобто сумуються оці результати, які віддані за партію «Яблуко», «Черешня», «Слива», «Абрикос», «Персик», «Груша» та «Вишня» і діляться на 84 мандати, оскільки в нашій умовній обласній раді має бути саме стільки депутатів. Тобто за партії, що подолали 5-відсотковий бар'єр, проголосували 372 800 осіб. Відповідно, якщо цю кількість голосів поділити на 84 мандати, мова йде про 4438 голосів виборчої квоти. Тобто це та кількість голосів, яка дає вам один мандат. Ми до цього слайда ще повернемося, тому що ви бачите, що є четверта тут колонка, але спочатку ми маємо розібратися з іншими моментами, потім повернутися до неї. Отже, яким же чином встановлюються результати за наступним етапом? Тобто от ми з'ясували, що є партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр, вирахували квоту. Що відбувається далі? Далі встановлюються результати спочатку в одномандатних округах, в багатомандатних територіальних округах, а потім розподіляється решта мандатів у єдиному виборчому списку. Мова йде про те, що в конкретному окрузі вираховується сума голосів, відданих за політичну силу. Наприклад, якщо за політичну партію «Яблуко», наприклад, да, як у нас була в таблиці, в межах одного територіального округу проголосувало 20 тисяч виборців, то ми маємо порахувати, скільки це мандатів. Відповідно, ми 20 тисяч виборців
ділимо на виборчу квоту на 4438 і отримуємо там 3, да, з 4 з копійками. Тобто це говорить про те, що дана політична сила в межах цього округу, де за неї проголосувало 20 тисяч виборців, отримує 4 мандати. Ну і так само ми рахуємо ту кількість підтримки, яку отримали інші політичні сили. Варто одразу зауважити, що перший номер списку автоматично отримує мандат після того, як встановлено, що партія подолала 5-відсотковий бар'єр. Після цього решта кандидатів розташовуються в такий рейтинговий список відповідно до того, який результат вони отримали в окрузі. Мова йде про те, що, ви, мабуть, чули, 25-відсоткова квота. Тобто, якщо один кандидат набрав 25% виборчої квоти, тобто четверту частину від оцих 4478 голосів, тобто 1110 голосів, цей кандидат піднімається в списку і, відповідно, рейтингується. Якщо він в списку був восьмий, а набрав там 25% і більше квоти, а інших кандидатів, які б таку саму кількість набрали голосів, немає, значить він змінює свій порядковий номер у списку партії в межах територіального округу. І, відповідно, кандидати в депутати, які отримали таку кількість голосів, та, яке дорівнює або перевищує 25% розміру виборчої квоти, розміщується на початку територіального виборчого списку партії та в порядку зменшення кількості голосів виборців, які підтримали кандидата в депутати. Тобто, чим менше голосів, тим нижче в списку кандидат опускається. При рівній кількості голосів кандидати розміщуються в тій черговості, яка визначена організацією партії при висуванні кандидатів. Тобто, якщо умовно уявити, що два кандидати отримали однакову кількість голосів виборців, то тут буде впливати на їхнє розташування, а також їхній номер в загальному списку. Тому що інакше вирішити цей конфлікт Виборчий кодекс способів не передбачає. Після того, як кандидати в депутати, які отримали кількість голосів виборців, яка дорівнює або перевищує 25% розміру виборчої квоти, в територіальному виборчому списку розміщуються інші кандидати у тій черговості, які визначені організацією партії при висуванні кандидатів. Ну і тут може виникнути запитання з приводу тієї партії «Яблуко», про яку ми вже говорили. Якщо дана політична сила отримала 20 тисяч голосів у межах одного округу і отримала 4 мандати, то куди ж діваються решта голосів, відданих за цю політичну силу? Ну, якщо так спрощено говорити, то ці інші нерозподілені голоси, вони всі потрапляють в таку загальну корзину політичної партії. Тобто, оця різниця зараховується як загальні голоси, віддані за політичну силу, але вони є нерозподіленими. І от наступний п'ятий етап, після того, як розподілені місця у виборчих округах, коли підведені підсумки і з'ясовано, хто ж переміг у виборчих округах відповідно до цього квотування. Тобто, якщо є 4 переможці в окрузі від однієї політичної сили, то ті кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів і вкладаються в цю виборчу квоту, відповідно, вони вважаються вже переможцями, і решта кандидатів не проходять з цього округу. Але вони залишаються в єдиному списку з тими порядковими номерами, які їм присвоїла політична партія при реєстрації цього єдиного списку у виборчій комісії відповідній. Тому, власне, коли в усіх округах пораховані переможці, може таке бути, що якась політична партія в окрузі взагалі не отримає мандата, але отримає певний рівень підтримки. Наприклад, отримує 2000 голосів,
а не 4478, як передбачає квота. Але ж ці 2000 голосів, вони нікуди не зникнуть. Ну, за умови, що ця партія 5% сумарно в межах даної територіальної одиниці, мається на увазі місто, район або область, подолала 5% бар'єр. Ці голоси вважаються невикористаними голосами партії, і відповідно, після того, як в округах розподілили мандати, ці голоси сумуються. Після цього кількість цих голосів, коли вона порахована, встановлюється кількість нерозподілених мандатів. Тобто додаються всі мандати, які отримали всі політичні партії в межах територіальних виборчих округів, і таким чином з'ясовується, скільки мандатів вже роздано, а скільки ще залишилося. І після цього ми встановлюємо кількість мандатів, які кожна партія отримає в єдиному списку. Для цього загальна кількість невикористаних партій і голосів ділиться на виборчу квоту. Тобто, знову ж таки, скільки разів виборча квота вкладається в цю кількість невикористаних голосів, стільки мандатів політична партія отримує. І таким чином ми маємо вийти на рівномірний розподіл місць у раді відповідного рівня і в його пропорційності до кількості відданих голосів за політичну силу. І тут ми повертаємося до, власне, того слайду, про який ми вже говорили, дивимося на четверту колонку, на моделювання виборів до обласної ради, в якій ми маємо 84 депутати, і де ми рахували з вами той бар'єр загороджуваний 5% і виборчу квоту. Власне, ми бачимо за результатами голосування, що партія «Яблуко» отримує 26 мандатів, 25 плюс 1, тому що перший номер гарантовано заходить, і 25 розподіляються в округах. Ті, що не розподілені в округах, заходять із виборчого списку. Партія «Черешня» 12 мандатів отримала у нас, 11 розподілених із територіальних округів, а потім із загального списку, якщо в округах залишилися нерозподілені голоси. І перший номер. Партія «Слива» при підтримці 15% отримала 15 мандатів, 14 плюс 1. Партія «Абрикос» 8 мандатів, партія «Персик» 10 мандатів, партія «Груша» 5 мандатів і партія «Вишня» 7. Ну, це в нас такі вийшли ідеальні умови для розподілу мандатів в межах умовної обласної ради і балотування. Загалом варто сказати, що за такими прогнозами експертів до рад такого рівня, як обласна і районна рада, відповідно до тих даних, які показують і соціологічне дослідження, і практика багаторічне проведення виборів, пройде там від 6 до 8 політичних партій. Тому так чи інакше мова буде йти про створення коаліції, більшостей і домовленості між різними політичними силами. Тому я думаю, що політична осінь має бути цікавою, принаймні в цьому контексті. Тому що більше 20-25%, я думаю, що жодна політична сила не набере на місцевих виборах. А от позмагатися за 5% бажаючих буде багато. Тому що крім всеукраїнських політичних партій, на сьогодні активно розбудовуються місцеві політичні проєкти, активізувалися нові політичні сили, і зважаючи на те, що розмір застави грошової суттєво зменшений, він є, ну, абсолютно посильним для тих, хто реально хоче прийняти участь у виборах до місцевих рад, конкуренція буде досить велика, особливо в великих містах, великих громадах. Хоча партизація передбачає громади і 10 тисяч виборців включно. Ще один момент, який стосується розподілу мандатів, на який варто звернути увагу, все ж таки мова йде про те, що ваш номер у єдиному списку, він має значення. Тому що якщо ви не перший номер, а 35-й, наприклад, із 42-х, то, звичайно, шансів стати депутатом їх значно менше, аніж коли ви 5-й. Тому що в даній ситуації вам потрібно або в межах округу подолати, ну не подолати, а набрати цих 25% виборчої квоти,
для того, щоб просунутися в межах списку окружного і з округа зайти представником політичної партії в раду відповідного рівня, або ж сподіватися на те, що ваші всі колеги, які знаходяться на початку списку, отримають мандати і розподілені будуть з округів, і відповідно ви таким чином просунетеся по списку і також матимете шанс отримати депутатський мандат. Тобто мова йде про те, що результати персонального голосування виборців, коли вже мандати розподіляються з єдиного списку, коли вже в округах все пораховане і тільки залишок голосів і залишок мандатів розподіляється, до уваги не береться. Якщо за вас проголосувало 2000 виборців, а за вашого колегу 2020, але ви знаходитеся 15-м в списку, а він 16-м, то депутатом станете ви, якщо до вас дійшла черга, а не той, в кого хоча б на один голос більше. Тому що в умовах єдиного списку персональне голосування виборців до уваги не береться. Тому тут в цьому ключі були досить такі суттєві зауваження від експертного кола про те, що все-таки ці списки не дуже такі відкриті, бо відкриті списки, як нам відомо, вона полягає не в тому, що ми знаємо, хто в тому списку є, а полягає в тому, що виборець має можливість впливати на черговість проходження кандидатів до ради. Відповідно, якщо ми говоримо про 25-відсоткову квоту, яку має набрати кандидат для того, щоб змінити свій номер в списку і взяти участь у рейтингуванні, то, звичайно, це досить такий суттєвий показник. І для того, щоб такий результат отримати, треба буде дуже суттєво поборотися. Інакше місця будуть розподілені по єдиному списку, де результати персонального голосування виборців до уваги не беруться. Відповідно, про відкриті списку мова тоді не йде. Але, знову ж таки, даний виборчий кодекс прийнятий, ці зміни проголосовані. Сьогодні-завтра очікується, що вони з'являться в публічній площині, тобто будуть зведені і якимось чином систематизовані, оприлюднені на відповідному сайті. Згодом оновиться інформація на сайті Верховної Ради в самому тексті виборчого кодексу. Ну і, відповідно, можна буде вже чітко розуміти ті правила гри, за якими ми будемо проводити місцеві вибори 25 жовтня 2020 року. До речі, також хотіла зауважити, що відповідно до міжнародних рекомендацій правила гри за рік до виборів змінювати не прийнято. Тобто є така, скажімо так, рекомендація проводити зміни у виборче законодавство хоча б за рік до виборів, для того, щоб всі мали можливість ознайомитися з тим законодавством, за яким потрібно буде проводити виборчу кампанію і підготуватися до нього. Але в цьому випадку от у нас склалася ситуація дещо інша, да, від міжнародної практики, і тому маємо в таких незвичних умовах доволі готуватися до цих місцевих виборів, які у нас заплановані на 25 жовтня. Також я хотіла ще звернути увагу на такий момент, на зміну виборчої адреси. Це також, це питання не стосується змін до виборчого кодексу, але воно дещо впливає, скажімо так, на ту кількість виборців, які зареєстровані в громаді. Мова йде про те, що тривалий час трудові мігранти, тобто люди, які зареєстровані в одних містах, а працюють, навчаються в інших, не мали можливості голосувати на місцевих виборах, не мали можливості на парламентських виборах голосувати за кандидатів-мажоритарників. Мова йде про внутрішньо переміщених осіб, які також вже тривалий час проживають в різних громадах, але у зв'язку з тим, що зареєстровані вони на тимчасово окупованих територіях або в Криму, також не мали можливості брати участь у місцевих виборах або голосувати за кандидата-мажоритарника на тій території, де вони проживають, з цього року отримали таку можливість. І, власне, з 1 липня 2020 року до 9 вересня цього року такі громадяни мають можливість змінити виборчу адресу для участі у місцевих виборах. Ця послуга доступна в відділенні Державного реєстру виборців за місцем фактичного проживання громадянина
або онлайн. Відповідно, для того, щоб змінити виборчу адресу дистанційно, тобто онлайн, треба мати електронний підпис. Власне, тут також є певні дискусії, да, з приводу того, чи не призведе така послуга і така можливість до якихось застосування якихось технологій, які б впливатимуть на виборчий процес, там застосування каруселей або ще чогось іншого, то тут законодавець передбачив те, що повторно змінити виборчу адресу можна буде тільки через 180 днів, тобто через 6 місяців. Ну і, власне, оця адреса, яку виборці, да, які не проживають за місцем своєї реєстрації, буде за ними закріплена на постійній основі до того моменту, поки вони не захотять її змінити. Але, знову ж таки, повторюся, що доступна ця можливість буде лише за 6 місяців після першого такого звернення. І на сьогодні, наскільки мені відомо, десь близько 1000 осіб вже змінили свою виборчу адресу. До чого я це кажу, що, можливо, серед наших слухачів є люди, які планують балотуватися на тих територіях, де велика кількість людей, внутрішньо переміщених осіб або трудових мігрантів. Ми ж пам'ятаємо з вами про те, що кількість виборців впливає на кількість депутатів ради. Я не думаю, звичайно, що такі будуть великі перекоси, да, що прям там мільйони людей зареєструються на ваших територіях, але знову ж таки на це треба звертати увагу. І мова йде і також про громади, де 10 тисяч виборців, і про їхню партизацію. Тобто, чим ближче ви до цієї межі, тим більше ваші шанси взяти участь у виборах в тих умовах, які на сьогодні передбачають такі колосальні зміни з округами, з квотами і з іншими сьогодні проговореними моментами. Тому, щоб ви до цього були готові. Власне, на цьому я закінчую виклад свого матеріалу і запрошую вас до запитань, які, можливо, з'явилися в процесі нашого спілкування. Так. Ну, це не запитання, швидше, місто громада. Так, різкості. Ну, так, тут я бачу, в коментарях просять надіслати презентацію. Ми її обов'язково надішлемо для того, щоб ви змогли ознайомитися. Так. Ну, я бачу, що немає. Да? Ага. Бачу запитання від Зоряни Заворотньої. В громаді лише міська територіальна комісія і дільничні. Хто підраховує результати по округах? І хто куди здає протоколи? Власне, в цьому питанні ми зараз очікуємо появи тексту остаточного виборчого кодексу для того, щоб не допустити ніяких інших трактувань, да, для того, щоб не допустити помилок. Як тільки виборчий кодекс буде оприлюднено, я думаю, що ми підготуємо відповідну публікацію і розмістимо її на сторінці Черкаського регіонального відділення Асоціації міст України. Угу. Так. Так, чи є ще запитання з приводу того, про що ми говорили? Бо я поки що бачу, що йдуть прохання про надсилання презентації і, власне, електронні пошти для того, щоб ці матеріали були розіслані. Ну, я думаю, да. Умальська районна
складу створених в монастирічній громаді інших громад, то буде формуватися міська монастирічна громада. Тобто, якщо у нас окремі громади, там будуть інші, якщо вас буде до складу, то ти формуєте ви. Якщо у вас ніяке місто, ніяке саме селище не входить, значить формує тільки Уманська районна виборча комісія. Зоряна, якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Тож, шановні друзі, всім дякуємо за увагу. Залишайтеся з нами. Якщо у вас виникають запитання, звертайтеся до Черкаського регіонального відділення Асоціації міст. З радістю по можливості надамо вам відповіді на ваші питання. Всім гарного дня. До побачення.